А що таке життя? Це небо, квіти, сонце? Чи це лише шлях у небуття, якесь незвідане віконце? Так що таке життя? Це сльози, радість чи надія? Чи це лише шлях у небуття, якась незвідана це мрія? Поезією юна березнівчанка Ярослава захопилася 3 роки тому. Свої вірші вона публікує в районній газеті та надсилає на різноманітні конкурси. Я пишу вірші різного направлення, про Україну, про рідний край. Займаюся я в гуртку «Сторони душі» з 4-го класу. Сьогодні юна поетеса отримує нагороди від спілки письменників та просвітян. Вона перемогла в одній з номінацій літературного конкурсу «Перло многоцінне». На суд досвідченого журі свої поетичні та прозові твори виставляють школярі з усіх куточків нашої області. Попри проблеми з фінансуванням та доїздом, організатори відзначають збільшення кількості учасників. Цьогоріч, до речі, вперше Рокитівський гарно представив себе, попрацювала просвіта, вони провели на ті районний конкурс, і тепер маємо представників 2 із Рокитівського району. Літератори вважають конкурс вдалою нагодою дослідити реакцію школярів на події в Україні. Вагома частка представлених творів стосується Революції Гідності та антитерористичної операції на сході держави. Дехто з поетів завдяки такій тематиці здобув прихильність журі. Серед них – юний В'ячеслав зі Здолбунівського району. Матінко єдина, я твоя дитина. Ненечко, голубко, прошу, відпусти. Україна гине, батьківщина гине. Мушу рятувати її від біди. Тема Майдану, тема патріотизму, тема свободи, любові, вона пронизана. Вона пронизана і, на щастя, в серцях юних, молодих талантів проривається оцей такий позитивний, гарний заклик любові до України. Незабаром твори переможців з'являться на сайті обласної просвіти. Навесні їх опублікують в новому випуску літературного альманаху «Проріст». До ювілейної 10-ї збірки також увійдуть кращі твори переможців попередніх років. Окрім того, молоді поети зможуть продекламувати свої вірші в передачі «Перевесло» на Радіо Край. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».